Заочний арешт спікеру рашизму. ДБР ініціювала міжнародний розшук Владіміра Соловйова. Личаківський райсуд Львова задовольнив клопотання слідчого в особливо важливих справах головного слідчого управління ДБР та обрав запобіжний захід пропагандисту Кремля, телеведучому та члену єдиноросів – тримання під вартою. Йому повідомили про підозру у публічних закликах до зміни державного кордону України, що призвело до тяжких наслідків – загибелі людей, йдеться у повідомленні ДБР. Тож найближчим часом необхідний пакет документів буде направлений до закордонних колег.